У селі Мельники на Волині чоловіку раптово стало зле. Його намагались реанімувати прямісінько на пляжі. Як розповіли у Волинському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, 14 серпня о 14:14 у центральну оперативно-диспетчерську надійшов виклик, що у селі Мельники на центральному пляжі погано чоловікові. Бригада медиків, прибувши на місце, вияснила, що чоловіка дістали з води і до приїзду швидкої, оточуючи, надавали йому медичну допомогу і проводили реанімаційні заходи. Об 14:28 медиками констатовано раптову смерть. Під'єднавши монітор, вони продовжили розширені реанімаційні заходи. Чітке виконання алгоритму проведення реанімаційних заходів при раптовій зупинці кровообігу дало можливість через 23 хвилини відновити у пацієнта серцебиття та дихання, після чого його було доставлено на госпіталізацію до закладу охорони здоров'я.